Передсвяткова інспекція у місті. Традиційно міський голова Руслан Марцінків спільно із заступниками та керівниками профільних департаментів виїхали на велоінспекцію. Маршрут перевірки – центральні вулиці. Брак зараз кадрів, багато людей служить. 298 чоловік з комунальних підприємств сьогодні в лавах Збройних сил України і 48 працівників виконавчого комітету. Тому це впливає на роботу. Але, незважаючи ні на що, все-таки завдяки нашим людям, завдяки комунальникам, завдяки небайдужим мешканцям Івано-Франківська, місто готове до великодніх свят і буде чисте, прибране. Також на самі вихідні, субота, неділя, понеділок, також будуть чергові бригади працювати. Повивезу сміття. Косять траву, фарбують лавки, прибирають та вивозять сміття. Від ранку комунальники на роботі. Як справжні господарі, так само і комунальники дуже ретельно готуються до Великодніх свят. Дуже велика увага зосереджена на косіння, на прибирання, на оновлення існуючих елементів благоустрою. Зараз якраз ще займаємося і миттям, зокрема, і зупинок громадського транспорту, також косінням, прибиранням територій, утриманням дитячих та спортивних майданчиків. За благоустроєм у дворах та прибудинкових територіях відповідають працівники комфортного дому. Роботу виконують щоденно, однак людей і справді бракує. Прибирання систематично у дворах, прибирання систематично внутрішньобудинкових сходових кліток. Відповідно, планується покіс трави з 12 числа, після свят великодніх. Почали фарбувати майданчики, ремонтувати майданчики. Також в Івано-Франківській громаді тривають роботи із облаштування доступних маршрутів для людей з інвалідністю.